Świętej Jewszył, niedzielę
росту чоловіка, який приходить до Пана Бога. Сопольність приймає тебе з великою радістю. Об Його ім'я я позначаю тебе тим же знаком Христа Збавця. Я вельми думкою словом. Наша. Хай змілується. Пане Боже,
учини, как мы распана наша, есть вечная. Ходиш изнутра. Крія хмари зробив одінням його, і темру покрив. Замкни і двері, і сказав: Його милосердно, ура, подах, что вздымая хвалу, кликали пана мне доли, и с упокоем хвалу. Сосуды его до сынов человечих. Іх і у воскреслага. Таму адгэтуль мы нікога не ведаем паводле цела. Калі ж і ведалі,
Аллилуйя. Pan nazywa czytanie Świętego Ewangelii. Своїм учням. Брали його з собою, коли був у човні. І були з ним у ветру и сказал морю: замолкни. И ветер стих, и настала великая тиша. Думаю, что каждый знает, что бачу буру. Może переживали буру здесь czasem. Gdzie żywioła, gospodarstwa i trzeba było dobiegć do domu. Właśnie to здесь jest do świata. Właśnie my patrzyli, jak to wyprawiając na korablu. Właśnie tej moc wietru, która doświadczyła, jakim Jezus z Jezusem uczał nie łodzi. Ale nie usiadł. Człowiek pisze.
Лист не пише, що там робилося на этой лодці, як апостоли себе вели. Які ставник. Я читаю, я напевно не вивчаю нації. Panie Boże, випробування нашої віри. Серце апостолів, своїх учнів, які Ісус ще потім зауважує, скаже, не мають віри, ще не познали, ким є Ісус. Але в цьому doświadczeniu Jezus zada pytanie, kto on taki? Kto on taki? Czemu on spał? Trzeba budzić ich wierą. Росту маленького Глеба. Не будить. Это потом ее назвали забудить. А тебя сладко спить на руках. Друга вера. До другого вера, как мы могли быть спокойными, как мы могли куди глядіть. Ва ўсім гэтым яны прыходзяць да яго. Яны дапамогчы, калі ён ёсць.
Niedawno na minutę próbuję znaleźć pośrednie, jakoś krzyż, włożenie dla krzyża i wtedy na początku i ось той чоловік, якому тепер 95 років, коли він тоді був маленьким дитям, ось пам'ятає, що ти криш, тепер живе у сусідній країні, і ось ось з того, що вдалося довідатися, де мала бути перед його батьківським домом, она раздала. Ну, я подхожу до этого места, где мог быть поставлен растуть кветки все равно. Такі символічні, може, це коли це ось місце того, так само себе, можно сказать, моцно вот, как мы сапраўды заўсёды шукалі Езуса і сваёй веры. Калі мы дзень распачынаем з ім, калі мы запрашаем яго, там, gdzie u wieczności dla nas podrychtował. Яку я прийняла з Христу. Молимся, как
Ciebie proszę. Z podzięką Panu Bogu, прославляючи Pana Boga, proszę tak samo. Прошу. Всемогутный величи и местом пребывания Духа Святого. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Благословенный Ты, Боже, вот кровь и вода, как со смертью воскресения был обмыты от греху и народился вечное. Просто про сакрамент хросту, принесенное вами дитя, тримає як дар. Ваше дитя. Выракайся. З Діви Марії.
долучені до його народу. За допомогою прийняття. Pana nasz
Warszawa. Заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Ludzie panowali nad усім stworzeniem. У першы дзень тыдня сталіся целом і крывёй. Славіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце. Бярыце і піце з яго ўсім. Новага і вечнага запавета. Świętuje ofiarę. Наполненные Духом Его Святым, каб мы змаглі атрымаць спадчыну умацаваць у веры і любові.
Нас Христос. Творимся покой покидать. о здоровье.
Складай. Таблиця Вахол за
serce pokrewnymi łaskami. Устами, а у суботу урочисте святого Петра і Павла апостола. Tej godziny u Mińsku. Jeszcze jest miejsce, można zapisać u zakrystii. To można potelefonować nam i Bóg błogosławić i mocuje was na tej drodze. Супроть спокусам и пастам злого духа, покорно просим,